Артур Конан Дойл Людина з Бейкер-стріт Етюд у ясно червоних кольорах. Частина перша. Яка є перед руком спогадів Джона Вотсона, доктора медицини, відставного офіцера військово-медичної служби. Розділ перший Містер Шерлок Холмс. 1878 року я закінчив Лондонський університет, одержав ступінь доктора медицини і відразу ж подався в Нетлі, щоб пройти курс підготовки, передбачений для військових хірургів. Після завершення навчання мене належним чином було призначено п'ятий нортунберленський стрілецький полк на посаду асистента-хірурга. У той час цей полк стояв у Індії, і перш ніж я встиг приєднатись до нього, спалахнула друга війна з Афганістаном. Висадившись у Бомбеї, я дізнався, що мій корпус перейшов перевал і просунувся далеко вглиб ворожої країни. Незважаючи на це, я разом з багатьма іншими офіцерами, які опинились у такому самому становищі, подався слідом за корпусом. І наздогнав його без пригод у Кандагарі, де знайшов свій полк і відразу ж узявся до виконання нових обов'язків. Багато хто за цю компанію одержав нагороди і був підвищений по службі, а мені вона не дала нічого крім невдач та нещасть. Мене було переведено з моєї бригади в беркширський полк, з яким я взяв участь. У фатальній битві під Маяванданом. Там куля з довгого афганського мушкета влучила мені в плече, роздробила кістку і зачепила підключичну артерію. Я, безперечно, потрапив би до рук неймовірно жорстоких газі, якби не відданість і хоробрість, що її виявив мюрей, мій ординарець, він перекинув мене через спину в'ючної конячини. І благополучно доставив у розташування англійських військ. Змученого болем, знесиленого тривалими злигоднями, яких довелось зазнати, мене було відправлено разом з великим обозом інших поранених страждальців, до головного госпіталю в Пешаварі. Там я почав одужувати і вже настільки зміцнів, що міг пересуватися по палаті і навіть виходити на терасу, погрітися трохи на сонці. Коли раптом мене поклав у ліжко, черевний тиф це прокляття наших індійських володінь. Протягом кількох місяців моє становище було майже безнадійним, і коли я нарешті прийшов до пам'яті і почав знову одужувати, то був такий кволий і виснажений. Що медична комісія вирішила, не гаючи жодного дня, відправити мене назад в Англію. Тому мене посадили на військовий транспорт Оронтес, і через місяць я висадився на пристані в плімуті з безнадійно зруйнованим здоров'ям, але з дозволом від побатьківськи турботливого уряду спробувати протягом наступних дев'яти місяців відновити його. В Англії я не мав ні друзів, ні родичів, а тому був вільний, як вітер, точніше, вільний настільки, наскільки дозволяє людині бути вільною доход в одинадцять шилінгів і шість пенсів на день. За таких обставин мене природно тягло в Лондон, цю велику помийну яму, яка неминуче вбирає в себе нероб і ледарів з усієї імперії. В Лондоні я зупинився на якийсь час у приватному готелі на стренді, прирікши себе на незатишне, безглузде існування і витрачаючи гроші, що їх мав, значно вільніше, ніж належало б. Невдовзі стан моїх фінансів зробився надто загрозливий, і я швидко усвідомив, що мушу або покинути столиці, зупинитися десь у селі, або докорінним чином змінити спосіб життя. Вибравши останнє, я почав з того, що вирішив залишити готель і знайти собі яке небудь менш претензійне і менш дороге місце проживання. А коли дійшов цього висновку, я стояв у барі мірило, і раптом хтось ляснув мене по плечу. Обернувшись, я побачив молодого Стемфорда, який був моїм асистентом у лондонському госпіталі святого Ворфоломея, для самотнього чоловіка вигляд дружнього обличчя у великій лондонській пустелі, це справді неабияка приємність. У давні часи Стенфорд ніколи не був мені особливо близьким другом, але тепер я від щирого серця привітався з ним. Та він, у свою чергу, здавалося, був дуже радий бачити мене. Від надміру почуттів я запросив його поснідати зі мною в Хоуборні, і ми негайно рушили туди в кебі. Що з вами трапилося, Вотсоне? з неприхованим здивуванням, спитав він, коли колеса кеба заторохтіли по велилюдних лондонських вулицях. Ви ходи, як тріска. І коричневий, як горіх. Я коротко оповів йому про свої пригоди, встигнувши, проте, задовольнити його цікавість саме тоді, коли ми дісталися до місця призначення. Ну, й бідолаха, поспівчував він, вислухавши розповідь про моє нещастя, а що ви тепер робите? Шукаю квартиру, відповів я, намагаюся розв'язати проблему щодо того. Чи можливо знайти пристойну кімнату за помірковану плату? Дивна річ, зауважив мій співрозмовник, сьогодні ви другий, від якого я чую ці слова. А хто перший? спитав я. Та один хлопець, який працює в хімічній лабораторії при нашій лікарні. Сьогодні вранці він журився через те, що не може нікого знайти, щоб увійти в пай. І найняти гарну квартиру, яку він знайшов, яка занадто дорога для його гаманця. Присягаюсь Юпітером. вигукнув я. Якщо він справді шукає компаньйона для спільного проживання, то я саме той, хто йому потрібен. Я вважаю за краще оселитися вдвох, ніж бути самому. Молодий Стемфорд якось дивно глянув на мене поверх склянки з вином, ви ще. Незнайомі з Шерлоком Холмсом, сказав він. Можливо, він і не сподобається вам, як постійний компаньйон. А чим же він поганий? Ой, я не кажу, що він чимось поганий, він просто трохи дивокуватий, такий собі ентузіаст у деяких галузях науки, але наскільки я знаю, він людина цілком порядна. Мабуть, студент медик? спитав я, та ні. Я навіть не уявляю, якій науці він збирається себе просвятити. Він добре знається на анатомії, з нього першокласний хімік, але наскільки мені відомо, він ніколи не здобував систематичної медичної освіти. Його наукові дослідження вкрай безладні, ексцентричні, але він набув силу силену рідкісних і дивовижних знань, які здивували б. Його професорів. А ви ніколи не питали його, до чого він себе готує? Ні, він не та людина, яку легко викликати на відвертість, хоч він може бути й досить балакучим, коли на нього нападе така примха. Я хотів би познайомитися з ним, сказав я, якщо вже мені доведеться з кимось ділити житло, то я віддав би перевагу людині, яка займається наукою. І має спокійну вдачу. Я ще не досить зміцнів, щоб переносити багато галусу і хвилювань. В Афганістані я мав того й того стільки, що мені вистачить до кінця мого земного існування. Як же мені зустрітися з цим вашим другом? «Е, зараз він напевно сидить в лабораторії, відповів мій товариш. Він або не з'являється там тижнями, або працює від рання до смеркання. Якщо хочете, ми заїдемо туди після сніданку. Звичайно, хочу, відповів я, і розмова повернула в інше річище. Поки ми, залишивши Холборн, їхали в лікарню Стемфорд, повідомив мені ще про деякі особливості джентльмена, з яким я мав намір. Оселитися разом. Не звинувачите мене, якщо ви з ним не порозумієтесь, мовив він, бо мені відомо про нього лише те, про що я дізнався випадково зустрічаючи його в лабораторії. Ви самі запропонували цей варіант, тож не вважайте мене відповідальним за нього. Якщо ми не порозумімось, то неважко буде й розійтися, відказав я і додав пильно дивлячись на нього, але мені здається, Стемфорде, з якихось міркувань ви хочете умити руки. Може, у цього хлопця жахливий характер або що? Не бійтеся, будьте відвертими. Нелегко пояснити непоясними, засміявся він. «Холмс! Як на мій смак, трохи занадто захоплюється наукою, це в нього межує з байдужістю до всього іншого. Гадаю, він може дати своєму другові трохи нововідкритого рослинного алкалоїду і не тому розумієте, що бажаю вам лиха, а просто з дослідницького завзяття, щоб мати точне уявлення про ефект отрути. Але треба віддати Холмсу належне. Я впевнений, що він так само охоче прийме цей алкалоїд сам. У нього пристрасть до певного і точного знання. Що ж він правильно робить? Так, але це перетворюється на крайнощі. Коли доходить до того, щоб в анатомці бити трупи палицею, то це має досить дивний вигляд. Бити трупи палицею? Так. Щоб перевірити, через який час після смерті можуть з'явитися синці. А Холмс так робить. Я сам бачив це на власні очі. І ви кажете, що він не студент медик? Ні, не медик. Лише богу відомо, яка мета його наукових досліджень. Але ось ми й приїхали, тепер уже ви самі можете зробити висновки про нього. Поки він говорив це, ми повернули у вузький прохід між будинків і увійшли в маленькі двері, що вели у флігіль великої лікарні. Про такі місця я мав непогане уявлення, тому не було потреби показувати мені дорогу. Коли ми піднялися сходами і пішли довгим коридором уздовж побілених стін і сірувато коричневих дверей по обидва боки. Майже в кінці цього коридора відгалужувався ще один низький і склепінчистий, який і вів до хімічної лабораторії. Це було приміщення з дуже високою стелею. І силою силенною бутлів, що стояли то правильними рядами, то в безладді. У різних місцях причаїлися широкі низькі столи, в суціль заставлені ретортами, пробірками й маленькими бунзановськими пальниками з голубими тріпотливими язичками полум'я. В лабораторії. Сидів лише один студент, який влаштувався за найдальшим столом і весь поринув у роботу. Зачувши звук наших кроків, він озирнувся і схопився на ноги. Знайшов, знайшов. радісно вигукнув він, кидаючись до нас, із пробіркою в руках. Я знайшов реактив, який осаджується тільки гемоглобіном, і нічим більше. Його обличчя, мабуть, не сяяло б таким захватом, якби він навіть знайшов золоту жилу. Доктор Вотсон, містер Шерлок Холмс, відрекомендував нас один одному Стемфорд. — Здрастуйте, привітно мовив Шерлок Холмс, потискуючи мені руку з такою силою, якої я від нього аж ніяк не чекав. Бачу, ви побували в Афганістані яким чином ви про це здогадалися? здивувався я. Не має значення, відповів він, стримано посміхаючись. Зараз ідеться про гемоглобін. Ви, безперечно, розумієте всю важливість цього мого відкриття. З погляду хімії, воно, звичайно, цікаве, відповів я, але практичного значення. Ні, голубе, для судової медицини це найкорисніше з відкриттів за багато останніх років. Хіба ви не розумієте, що воно дає нам безпомилкову можливість розпізнавати криваві плями? Ось і підійдіть нас ну, сюди. Він нетерпляче схопив мене за рукав і потяг до столу, за яким допіру працював. Візьмімо трохи свіжої крові, сказав він, заганяючи собі в палець довгу голку і підбираючи хімічною піпеткою крапельку крові. Тепер цю мізерну кількість крові я додам до літра води. Ви бачите, що держана суміш, на вигляд, така сама, як чиста вода. Співвідношення кількості крові до кількості води. Не більше як один до мільйона. Проте я не маю сумніву, що ми зможемо одержати характерну реакцію. Кажучи це, він вкинув у колбу трохи якихось білих кристаликів і додав кілька крапель прозорої рідини. Вміст колби вмить забарвився в колір забляклого червоного дерева, а на дно почала осідати коричнювата каламуть. Ха — Ха-ха! — вигукнув Холмс, радісно плескаючи в долоні, як дитина, якій дали нову іграшку. Що ви про це думаєте? Здається, це дуже чутливий реактив, — зауважив я. Чудовий, чудовий. Старий спосіб з Гаяколом дуже незградний і ненадійний. Так само й пошуки кров'яних тілець з допомогою мікроскопа. Останні взагалі нічого не варті, якщо плямом кілька годин. Ну, а цей реактив діє однаково добре, незалежно від того, давня кров чи свіжа. Якби його було знайдено раніше, то сотні людей, які нині розгулюють на волі, вже давно б дістали покарання за свої злочини. Та що ви? пробурмотів я. Кримінальні справи постійно впираються в цю проблему. Людину починають підозрювати в злочині через кілька місяців по тому, як його було скоєно, переглядають її білизну або одяг і виявляють на них плями коричнюватого кольору. Що це за плями? Кров, бруд, іржа, фруктовий сік. Ось питання. Над яким сушить голови, експерти, а чому? Тому, що немає надійного реактиву. А тепер ми маємо реактив Шерлока Холмса, і ніяких труднощів надалі не існуватиме. Його очі буквально сяяли. Він приклав руку до серця і уклонився, неначе відповідаючи на оплески уявного натовпу. Вас треба привітати, мовив я. Неабияк здивований його ентузіазмом. Минулого року у Франкфурті слухалася судова справа фон Бішофа. Його обов'язково повісили б, якби тоді існував цей реактив. Були ще справи Мезона з Бредфольда, сумнозвісного Мюллера, лефевра з Монпаньє, Семсона з Нюорлеана. Я міг би назвати ще дюжину кримінальних справ, у яких мій реактив відіграв би вирішальну роль. Та ви просто ходячий довідник злочинів, засміявся Стемфорд. Ви могли б заснувати газету з відповідною інформацією. Назвіть її поліцейські новини минулого. А що? Читати її було б дуже цікаво. Відгукнувся Шерлок Холмс, заклеюючи пластирем маленьку ранку на пальці. Доводиться бути обережним, додав він, з посмішкою повернувшись до мене, бо я чимало морочуся з різними отрутами. Він простягнув руку, і я побачив, що вона вся поцяткована такими ж шматочками пластиру і вкрита плямами від міцних кислот. Ми прийшли у справі, оголосив Стемфорд, умощуючись на високий триногий табурет і підштовхуючись до мене ногою інший. Ось мій друг шукає собі житло. А оскільки ви скаржилися, що не можете знайти собі компаньйона, щоб увійти з ним у половинний пай, я подумав, що треба вас звести. Так. Шерлоку Холмсу явно сподобалось. Я накинув оком на цю квартиру на Бейкер – сказав він, яка влаштує вас у всіх відношеннях. Сподіваюсь, ви не проти запаху міцного тютюну? Ну, я сам завжди курю корабельний, відповів я. Ну, й дуже добре. Я, звичайно, тримаю вдома деякі хімічні препарати і час від часу ставлю досліди. Це вас не дратуватиме, аж ніяк. Ану, дайте мені подумати, які ж у мене інші недоліки. Так. Іноді на мене находить нудьга зелена, і я цілими днями не розкриваю рота. Не треба думати, ніби я в цей час на вас сердити. Просто не звертайте на мене уваги, і я скоро прийду в норму. Ну, а вам. У чому тепер треба покаятись? Поки двоє хлопців не осилилися разом, їм було б непогано дізнатись про найгірше в одному й другому. Мене розсмішив цей перехресний допит. Я тримаю цусеням бульдога, сказав я. Не люблю шуму, бо нерви в мене розшарпано. Часто встаю з ліжка, коли заманеться, десь аж під обід. До того ж я страшенно лінивий. Коли я почуваю себе добре, то в мене з'являється ще ціла низка інших пороків. А гру на скрипці ви включаєте до категорії шумів? занепокоєно спитав він. Це залежить від того, хто грає, відповів я. Коли на скрипці грають добре, то це божественна насолода, а коли погано, о, тоді все гаразд. З веселим сміхом вигукнув він. На мою думку, ми можемо вважати справу злагодженою, тобто якщо квартира нам підійде. Коли ми її подивимось, зайдіть до мене сюди. Завтра опівдні, ми поїдемо туди разом. І про все домовимось, мовив він. Добре? Отже, рівно о півдні, сказав я, потискуючи йому руку. Ми залишили його працювати з хімічними препаратами, а самі пішли пішки до мого готелю. До речі, раптом спитав я, зупиняючись і повертаючись до Стемфорда, яким це в чином він здогадався, що я приїхав з Афганістану? Мій супутник посміхнувся загадковою посмішкою. Це його маленька особливість, відповів він. Багато хто хотів би знати, як він про це здогадується. О, тоді тут є якась таємниця. вигукнув я, потираючи руки, дуже пікантно. Красно дякую, що ви нас познайомили, адже вам відомо шлях до вивчення роду людського лежить через вивчення людини. Отже, в такому разі ви повинні вивчити Холмса, сказав Стемфорд, прощаючи зі мною. Побачите, він твердий горішок. Бівсь об заклад, він дізнається про вас набагато більше, ніж ви про нього. До побачення. До побачення, відповів я і подався до готелю, неабияк зацікавлений своїм новим знайомим.